Так, зараз буде сміливий експеримент. Я вам розповім шмат теорії, які... Ну, я не бачив жодного джерела, де він був як шмат теорії, а не як послідовність певних задач для олімпіадників там, якогось рівня. От. А, ну, назвемо його так. Одразу попереджу, термін вигадав я. Тобто, якщо ви будете гуглити, я не знаю, що ви знайдете. Ось. Отже, нехай у нас є певна послідовність натуральних чисел. Ми кажемо, що ця послідовність є евклідовою, якщо виконується наступна умова. Взяти два індекса, один більший, другий менший, то найбільший спільний дільник елементів АН та АН зрівнює найбільшому спільному дільнику елемента АН елемента АН мінус АН. Дуже на щось схоже виглядає, так? Для цешек тут теж повинно бути N. Тому ні. А от малемо про найбільше спільне кратне. Так, ще раз. Найбільше спільний дільник. Воно виглядає більш подібно. Так? Найбільше спільний дільник N і M і M, N мінус N повинні співпадати. От, який перший очевидний висновок ви повинні зробити з цього визначення? Висновок очевидний. Найбільше общий ділитель числа. На що ви один раз можете відняти n? Можете ще раз відняти, ще раз відняти, ще раз відняти, так? Тобто безпосередньо со значення випливає, що можна тут замість різниці одразу брати остачу відділ. Як це одержується? Ну просто берете ітеративно застосовуєте значення до тих пір, доки цей індекс буде більше за цей. А коли він стане менше, ну то буде в точнісінько остаче відділення. Згідно теореми про ділення з остачею. На? Так, ну і давайте одразу сформулюємо основну теорему. Теорема. Якщо в нас ось це АІ, це евклідова послідовність, і нульовий її елемент дорівнює нулю, то найбільше спільний дільник чисел АН та АР для довільних N і R дорівнює, вгадайте, чому? Інтуїтивно, не просто. Це буде елемент цієї ж послідовності з номером, який дорівнює найбільшому спільному дільнику індексів. Magic. Я ж мастер чорної магії, ви ж пам'ятаєте, так? Дивовижно. Давайте доводити. Після доведень зазвичай від чорної магії нічого не залишається.
залишаються лише ці нудні логічні наслідки, все таке. Отже, ну, по-перше, якщо n дорівнює n, то твердження очевидне. Так? Ну, тому що найбільший спільний дільник двох однакових чисел – це те саме число. Ну, і, власне, це буде число з таким номером. Згодні? Тобто, якщо n дорівнює n, то воно очевидно. Розглядаємо випадок, коли n строго більше за n. Тоді що? Ну, можна взяти алгоритми Евкліда і обчислити найбільший спільний дільник цих двох чисел. Так? Значить, якщо d, це в нас буде найбільший спільний дільник, то алгоритм Евкліда буде породжувати послідовність R. Так? У нас були R0, R1, R2, ну і останній буде якесь RT, тому що N в мене вже зайнято. От. Де у вас R0 – це число N, R1 – це число N, RT – це буде число D, найбільше спільний дільник, так? От. І ну, RT плюс 1 дорівнює 0, тому ми його сюди і не вписуємо, так? Але він його також породжує. От. І при цьому, якщо ми пам'ятаємо, то у нас кожне наступне число цієї послідовності є остачею відділення перед попереднього на попереднє. Тобто це буде rp мінус 1 поділено з остачею на rp. Ну, це я просто вам повторив усі властивості алгоритму Евкліда. Так? Згодні? Згодні? Відповідно, якщо мені потрібно обчислити найбільший спільний дільник чисел AN та AM, ну фактично це буде найбільший спільний дільник A з індексом R0, A з індексом R1. Так? Згідно з цього факту, можна замінити найбільший індекс на остачу. Тобто замість R0, R1 написати номери R1 та R2. Або замість номерів R1, R2 записати номери R2, R3. Або, ну і так продовжуючи, доходимо до того, що буде у нас GCD від А з номером RT і А з номером RT плюс 1. Ну це фактично у нас 0, тому що це А з номером 0. А за умови теореми нульове А дорівнює 0. Не? Ну, а ця байда вже дорівнює А з номером RT. Це фактично А з номером D. DD це найбільше спільний дільник чисел NT. Ну, подивіться на це уважно. По-перше, це красиво. Так? Тобто в нас алгоритм Евкліда був на натуральних числах, а тепер ми його беремо і застосовуємо в неприродний спосіб в місцях, де в нас натуральні числа взагалі ну, фігурують лише як додаткові інструменти. Так, як індекси певної послідовності. От. А логіка D залишається точнісінько така сама, яка була при побудові алгоритму Евкліда. Це дивовижно. Не? Це дивовижно? У мене сьогодні така емоційна лекція. Наслідок. Я завжди повторюю, не так лячні теореми, як наслідки з них. Дивіться, якщо до всього цього у вас перший елемент дорівнює одиничці,
то з того, що у вас індекси взаємно прості, випливає, що і відповідні елементи послідовності будуть взаємно прості. Ну, зараз вже повинно бути очевидно. Тому що якщо вони взаємно прості, то це буде А з номером 1, а з номером 1 дорівнює 1 число. Дайте мені якусь ситуацію. Це остання. Приклади — це решта цієї лекції, тому що. Так, щось так. А чому ще раз вони взаємопрості в свідомості? Ну, тому що за теоремою це буде А з номером 1. Ну, якщо вони взаємопрості, то ну, просто буде А з номером 1 як найбільшим спільним дільником цих часів. Ми щойно сказали, що вони повинні бути зручні. Так, приклад. Так, приклад. Без прикладів тут ніяк. Перший приклад тривіальний. Не настільки реальний. Видно? Розглянемо послідовність цілих невід'ємних чисел. Тоді у що перетворюється наша теорема? Це звичайне вичислення найбільших спільних дільників двох натуральних чисел зі звичайним алгоритмом Евкліда. Тобто, приклад, ну, послідовність очевидна Евклідова. От. А усі умови і теореми наслідку виконуються, але ми його нафіг. Тобто, нічого цікавого воно нам не несе. Але вам очевидно, що воно? Так, на Олега не можна дивитись, коли я питаю, що вам очевидно. Інше очевидно. Добре, тоді ось вам нетривіальний приклад. Згадуємо послідовність так званих чисел Мерсена. Це просто степінь двойки мінус одиничка, так? Давайте доведемо, що ця послідовність є Євклідова. Значить, що нам треба довести? Що найбільший спільний дільник двох чисел — це буде найбільший спільний дільник ось цих двох елементів. Ну, беремо А в степені n мінус 1. Треба зараз з нього десь витягти 2 в степені m мінус 1. Ну, давайте додамо і віднімемо цю дільницю. І ось бачите, щось цікаве вийшло, так? Так. От. А ось тут, ну, оскільки m в нас менше за m, можна в 2 в степені m винести за дужечки. Згодні? Буде 2 в степені m, тут буде 2 в степені n мінус m мінус 1, а тут буде просто 2 в степені m мінус 1. Ну, очевидно ж перетворення, так? От. Це буде 2 в степені n, а з номером n мінус m, плюс а з номером m. І ось це ще раз. Це буде а з номером n для довільних n і m, де n більше або дорівнює навіть, ніж n. От. Що ми в результаті бачимо? Що якщо в нас є якийсь спільний дільник цих двох чисел, то і це число повинно на нього ділитися, так? З іншого боку, якщо є якийсь спільний дільник цих двох чисел, оскільки обидва ці числа непарні, а тут 2 в степені m, яке складається виключно з двійок, тому воно взаємно просте буде з цим числом, от, то це число також повинно ділитися на цей найбільше спільний дільник. Звідси випливає, що ці найбільші спільні дільники повинні співпадати.
Ну, якщо це строго доводити, ми вводимо, що це D, а це D', і виявляється, що D повинно ділитись на D', а D' повинно ділитись на D. От просто з цього співвідношення. Це ж AN, так? А? Так. Ну, воно і до початку було. Так. А що? N. Да? От, більш того, як ми бачимо, що в нас а нульове дорівнює чому? Ну це буде 2 в нулі мінус 1, ну це 0, так? А в першій чому дорівнює? 1. Тому для цієї послідовності виконується як умови теорема, так умови її наслідку. Відповідно, я можу написати, що в нас найбільше спільних дільних 2 в степені n мінус 1 і 2 в степені n мінус 1. Це буде 2 в степені найбільше спільних дільних n і m мінус 1. Власне, в такому вигляді її у всяких олімпіадних збірниках і пропонують. Зокрема, якщо n і m взаємно прості, то і 2 в степені n мінус 1 і 2 в степені n мінус 1 також будуть взаємно прості. На? Ні. Нарешті та вибирається. Більш того, замість двійки я можу взяти довільне натуральне число. І усі ці викладки, вони будуть справедливими. Будь ласка, зробіть їх самостійно. Але тут вже буде засада, у вас А0 дорівнює 0, А1 дорівнює альфа мінус 1. Ну і це в загальному випадку не однозначно. Тобто основне твердження про найбільше спільний дільник воно збережеться, а твердження про взаємну простоту – ні. Бо там це число, ну, це буде ну таке, невзаємно просто. Так само. Можна розглядати ось такі послідовності. Знов таки, це два натуральних числа. Альфа краще брати більше за бета. Знов таки. Покажіть, що це евклідова послідовність. Намалюйте, як буде виглядати твердження теорема в цьому випадку. Отвердження наслідку, знов таки, буде працювати лише тоді, коли альфа мінус бета дорівнює одиничці. Ну, це не для довільних альфа та бета буде працювати. От. Ну, є ще більш складні конструкції, але я вже їх не буду розповідати. Але ви тепер знаєте, що шукати, якщо що. Так? Якщо бачите, що десь там використовується головна властивість найбільшого спільного дільника, запускаємо алгоритм Евкліда, обчислюємо те, що нам потрібно. Все. Крапка. Ну, насправді, можна формулювати якісь інші властивості евклідових послідовностей. Скажімо, якщо А нульове дорівнює не нулю, а одиничці, то що з цього випливає? Якщо у вас виконується ось таке обмеження,
то у вас усі елементи цієї послідовності попарно взаємно прості. Тому що берете два довільних індекси, обчислюєте найбільше спільний дільник, туди ж впираєтесь в те, що він дорівнює одиниці. Коли я вчора готувався, в мене не вийшло побудувати якусь конструктивну послідовність, яка б задовольняла саму мову. Одну таку послідовність я знаю, це послідовність простих чисел, скажімо. Так? Якщо АІ це і те просте число, от, то вона євклідова, очевидно, перше беремо одиницю. Ну, одиниця не просте число, але, скажімо, візьмемо. Ось. Ну, вони всі будуть попарно взаємно прості. Але це поганий приклад, тому що насправді я взяв одразу послідовність, які всі елементи попарно взаємно прості, і показав, що вона евклідова, а треба ж якось навпаки. Ну, може, коли в мене буде трохи більше часу, я щось таке буду. Так, але чи є у вас питання щодо того, що я зараз розповідав? Чи все вам зрозуміло? Що вам не зрозуміло? Попросить щось теж ні. Ну це не ті чотиша по відповідь на обидва ці питання. Ну добре. Переварюйте це все. Ну а зараз, мабуть, все.